Що думає прем'єр про шпигунський скандал в уряді? Україну знову сунуть снігопади, а лондонці захопилися кавовим селфі. Про все це докладно у найближчі півгодини. Ви дивитесь новини на Інтері. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Минулої доби на Донбасі знову загинув український захисник. Двох було поранено. Російські наманці 16 разів відкривали вогонь по опорних пунктах військових збройних сил. Біля Кримського на Луганщині позиції Селату обстрілював снайпер. З гранатометів і великокаліберних кулеметів загарбники вели вогонь на підступах до Світлодарська. Найгарячіше було на Донеччині. Там ворог застосував великокаліберні кулемети і БМП по Пісках, Водяному та Гнутовому. А передмістя Авдіївки обстрілювали з кулеметів і гранатометів. Розширити постачання зброї для України закликав Білий Дім сенатор Джон Маккейн. Про це йдеться на його офіційному сайті. Далі цитата. «Я закликаю президента Дональда Трампа схвалити додаткові продажі оборонної летальної зброї». Маккейн привітав рішення адміністрації і наголосив, що це мали зробити раніше. Нагадаю, напередодні Сполучені Штати схвалили комерційний продаж летальної оборонної зброї в Україну. Україна і Канада разом просуватимуть ініціативу щодо введення миротворців ООН на Донбасі. Про це Петро Порошенко домовився з міністром закордонних справ Канади Христою Фріланд. Вона зараз з візитом у Києві. Президент подякував Канаді за те, що вона включила Україну до списку країн, яким дозволені поставки зброї. Фріланд, своєю чергою, пообіцяла допомагати у звільненні українських заручників на Донбасі і в Криму. Хотіла з вами обговорити наше президентство Великої Сімки і як ми можемо допомогти Україні в цьому році. Як ви вже казали, пане президенте, я хотіла поговорити про миротворців. Безумовно, прийняття рішення щодо рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй щодо направлення в Україну миротворців з мандатом ООН. Це є надзадача, надважлива. І впевнений в тому, що наші спільні зусилля можуть привести до позитиву. Канада також виділить 7,5 мільйонів доларів на допомогу Донбасу, повідомила Христя Фріланд. Каже, відстоювати суверенітет України вважає своїм обов'язком, адже російська окупація української території – це неприпустиме порушення міжнародного права. І ще один грошовий транш на потреби Донбасу у півмільйона доларів хоче виділити Швейцарія. Тема шпигунів та витоку інформації сьогодні лунала у стінах Верховної Ради. В парламенті традиційна година запитань до уряду. Тож прем'єра розпитували про його помічника Станіслава Єжова. СБУ звинувачує перекладача у держзраді і шпигунстві на користь Росії. Сьогодні Шевченківський райсуд Києва обиратиме йому запобіжний захід. Ну а за подіями в парламенті стежить наш кореспондент Олена Зоріна, і вона вже до нас приєдналася. Олено, то як прем'єр прокоментував шпигунський скандал у його відомстві? Олю, вітаю. Насправді в парламенті прем'єр говорив про різне. На традиційну годину запитань до уряду в парламенті зареєструвалося 330 нардепів, але у залі було напівпорожньо. Доповідали обранцям спочатку міністр культури і заступник міністра економрозвитку, але більше депутати цікавилися новинами в прем'єра, питали про різне і не оминули, власне, шпигунський скандал із затриманням Станіслава Єжова в уряді. Прем'єр Володимир Гройсман говорив про те, що за співробітником стежили давно, допоки слідчі не здобули потрібних доказів. Крім уряду, він працював у МЗС і за кордоном, власне, у відрядженнях, також в адміністрації президента. Але прем'єр запевнив, що доступу до державної таємниці він не мав. Не один місяць. Не хочу відкривати таємниці слідства. Не один місяць ми знали про те, що є підозра, що він працює на іноземні спецслужби. Дякуючи Службі безпеки України, він весь цей довгий час був під повним моніторингом. У нього не було жодного доступу до державної таємниці. Місяцями йшла операція, але жодного витоку, навіть натяку на витік інформації не було.
Запитували обранці про перерахунок пенсій. Володимир Гройсман, власне, визнав, що надбавку отримали не всі, а лише 9 мільйонів пенсіонерів з 12. Черговий перерахунок він пообіцяв лише у 2019 році. А от військовим пенсіонерам гарний подарунок все ж таки у новому році приготували. Це підвищені пенсії. Ми зробили рамку цього закону, цієї системи, яка передбачає підвищення пенсій, осучаснення пенсій для більше ніж 550 тисяч військових пенсіонерів. Ми бачимо, що є можливість в середньому підняти пенсії в наступному році не менше ніж на 1500 гривень. Я наполягаю на тому, щоб коли би не був цей прийнятий закон, або в січні, або в лютому, щоб перерахування пенсії відбулося з 1 січня 2018 року, і військові пенсіонери, так як і було обіцяно, отримали відповідно своє підвищення. Також прем'єр подякував за підтримку нардепам, а також за критику. І сьогодні в народних обранців останній робочий день в цьому році. До сесійної зали вони повернуться аж 16 січня і почнуть робочий рік з законопроєктів про деокупацію Донбасу, питань безпеки та оборони і, можливо, законопроєкту про антикорупційний суд. Олю. Дякую, Лено, тобі за розповідь. Олена Зоріна стежить сьогодні за подіями у Верховній Раді. Російського шпигуна виявили в Службі безпеки України. У зраді звинувачують підполковника відомства. Старший консультант, експерт одного із центральних підрозділів СБУ допомагав спецслужбам Російської Федерації у підготовці терористичних актів. Під час обшуків силовики виявили докази зливання інформації, а вдома підполковника знайшли пістолет і гранати. Серія гучних і масштабних обшуків відбулася напередодні у Запоріжжі. Харківські слідчі трусили кабінети високопосадовців. Що шукали і кого затримали, розкажуть наші кореспонденти. У кабінеті заступника міського голови Запоріжжя обшуки проводили з самого ранку. Це звична процедура, це рядове событие, скажімо так, це... не та історія, яку зараз роздувають средства масової інформації. Самого заступника на робочому місці не виявилося. Оперативку в мерії проводили без Анатолія Пустоварова. В інтернеті з'явилася інформація. Втік, вистрибнувши з вікна будинку. На роботі, сказали, відпросився через сімейні обставини. Людина, як кажуть, відпросилася і сказала, що йому потрібно вирішити свої питання. Обшуки пройшли і в облраді, у кабінеті заступника голови, голови фракції «Самопоміч» Владислава Марченка. Що саме шукали, чиновники теж не знають. Лише підтвердили, Марченко затриманий і доставлений до Харкова на допит. Проте жодним чином це не вплинуло ані на діяльність обласної ради, ані на діяльність та роботу виконавчого апарату і керівництва обласної ради. Тому ніякої сенсації в тому, що відбулося і в тому, що зараз поширюється мережею інтернет, немає. У Генпрокуратурі іншої думки. На своїй сторінці в Фейсбук Юрій Луценко написав, ця справа вже викликала резонанс. В «Самопомочі» це називають репресіями, але за словами генпрокурора, мова йде виключно про фінансові махінації на десятки мільйонів гривень. Його слова підтверджують і в Харківській прокуратурі. У двох містах Запорізької області, Запоріжжі та Мелітополі, було проведено 56 обшуків. За цим кримінальним провадженням ми отримали документи. Це найголовніше, що ми шукали. Оскільки мова йде про фіктивні тендери. Заступника голови облради Марченка і віцемера Запоріжжя Пустоварова підозрюють у привласненні бюджетних грошей під час реконструкції парку і шкільних спортивних майданчиків. За інформацією прокуратури, чиновники привласнили 87 мільйонів гривень. В СБУ заявляють про 130 мільйонів. В області напередодні провели півсотні обшуків. Про результати цієї масштабної операції обіцяють розповісти пізніше. Анастасія Старовой, Сергій Бордюжа, Світлана Шекера, Ігор Воробій, Олександр Яновський. Новини, телеканал Інтер. Геннадій Дронов залишиться під вартою. Це водій, якого разом з Оленою Зайцевою звинувачують у масштабній ДТП у Харкові. Суд напередодні розглядав його апеляцію. Дронову закидають порушення правил дорожнього руху, яке призвело до смерті 6 людей. Раніше суд заарештував його і Зайцеву на 2 місяці. Адвокат Дронова заявив, його підзахисний погано почувається, не може їсти і схильний до суїциду. Попри це, судді вирішили залишити підозрюваного під арештом до 10 лютого. Схуд приблизно на 12-15 кілограмів.
Тобто це неможливо це імітувати. Ну, чомусь нас почути ніхто не бажає. Ми плануємо подавати скаргу до Європейського суду з прав людини. Прокуратура неодноразово наголошувала на тому, що у нас є всі підстави говорити про те, що підозрюваний імітує погіршення стану здоров'я в певних моментах. І зараз призначено, дійсно, за рішенням суду, призначено судово-медичну експертизу. На Черкащині війни за землю. Учасники АТО отримали призначені їм за законом на діли, та виявилося, що їхніми ділянками користується місцеве агропідприємство. І видавати землю без бою не збирається. Це відео зняли ще наприкінці вересня. Охорона агропідприємства силою виганяє господарів землі з поля. Усе відбувається на очах поліцейських, але ті цього нібито не помічають. Той злощасний вечір Антоніна Чигирин згадує з жахом. Ще в березні її син, учасник АТО, офіційно отримав земельну ділянку на цьому полі. Але виявилось, цю землю вже давно прибрала до рук місцева агрофірма. Вони хочуть через суд забрати у сина цю земельну ділянку під приводом того, що геокадастр Черкаської області помилково виділив цю землю. Підприємство «Агроком» з'явилось в Савківці в 2010-му. Тоді, без узгодження з пайовиками, воно стало правонаступником колективного сільгоспідприємства. У користуванні фірми виявилось 11 тисяч гектарів пайової землі разом з будівлями, технікою і навіть худобою. Три ділянки, які сім'я киян здавала в оренду, теж потрапили до цього списку. У грудні 2015-го термін угоди закінчився, і продовжувати його люди не захотіли. Минуло два роки, а компанія і далі обробляє майже 9 гектарів землі, незважаючи на протести власників. Нас не допускають взагалі до цієї земельної ділянки. Ну, на даний час межові знаки знищені. В минулому році вони були виставлені, а з того року знищили ці межі. Таких пайовиків у Савківці і Чорнобаї чимало. Багато мовчать, але деякі об'єднались в ініціативну групу, аби через суд повернути свою землю. Люди кажуть, не раз намагались мирно розійтися з підприємством, але марно. Ви сказали нам, ви все одно землю не отримаєте. Якщо ви навіть судами доб'єтеся через 5 років, то ми все одно рішення суду виконувати не будемо. Фактичний власник Ігор Потапенко, російський бізнесмен, один з підозрюваних у справі про розкрадання 20 мільярдів рублів в Російській Федерації. Зараз він за кордоном. Директор компанії телефоном вислухав наші запитання. Хотілося б почути позицію з того Агроко, наскільки я розумію, там суди якісь ідуть. Давайте трошки пізніше, я зараз уточню свого юриста, я вам все скажу. 10 хвилин почекайте, 15, я наберу. Але так і не передзвонив. У Чорнобаївській райадміністрації про конфлікт знають, але нічого зробити не можуть. Немає повноважень. Люди відстоюють дійсно своє законне право на приватну власність. Але це повинен встановити, ну, так, закони виписані, що суд повинен вказати. Уже понад рік люди безрезультатно оббивають пороги з судів. Такі справи можуть розглядати роками. І доки немає судового рішення, компанія продовжує безоплатно користуватися чужою землею. Ольга Клюєва, Станіслав Кохарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер. Потужні снігопади знову накриють Україну. Синоптики попереджають, сьогодні майже в усіх областях слід чекати хуртовин. На заході, півночі і в центрі – ожеледицю. Через сніг і пориви вітру без світла вже лишились 34 населених пункти у трьох областях. Найсильніше потерпає Львівщина. На Закарпатті після паводка залишаються підтопленими 100 дворів. В регіоні сьогодні очікують шквального вітру. Також синоптика попереджають про можливість сходження лавин. Але вже на вихідні обіцяють потепління. В Одесі близько сотні житлових будинків залишилися без тепла. Холодні батареї також в кількох дитячих садках, школах і лікарнях. А все через аварію, яка сталася два дні тому у середмісті, на вулиці Базарній. Там тріснула магістральна труба, якій вже понад півстоліття. Гаряча вода затопила проїжджу частину, тож водіям довелося пробиратися через густі клуби пару. Два місяці слідства і нічого. У справі про захоплення військового аеродрому в Одесі віз і нині там. Підозри оголосили тільки військовослужбовцям. А ось хто напав на режимний об'єкт, поліція ніяк не може з'ясувати. Хоча більшість нападників не приховували облич. Чому буксує розслідування, вирішили з'ясувати наші журналісти. Військовий аеродром «Шкільний» повітряного командування «Південь» на околиці Одеси. Біля військової частини забудовник зводить розважальний центр. Суперечка, де проходить межа ділянок між військовими і комерсантами, зав'язалася ще у вересні.
Але кульмінацією стало 29 жовтня. Під прикриттям людей у балаклавах, а їх було з півсотні, будівельна компанія розібрала бетонний паркан частини, просунулася вглиб аеродрому і встановила свою огорожу. Пізніше прокуратура констатувала, це було захоплення території військового об'єкту. Почали різати дерева, почали встановлювати паркан. Звичайно, було попереджене командування. Звичайно, реагували на це як на напад на військову частину. Тобто усі обставини бачила уся країна. Відтоді триває судова тяганина. Військова прокуратура оголосила про підозру заступникові командира частини і патрульному солдатові. Ті не чинили опору. І тепер їм загрожує до 7 років тюрми. А ось діями цивільних осіб опікується одеська поліція. Ми надіслали запит 1.5 тижня тому. Відповіді не отримали досі. Завісу таємниці відкрила обласна прокуратура. Розслідування проводять за статтею «Самовільне заволодіння земельною ділянкою». Наразі конкретно особи не встановлені, конкретно підозри комусь не повідомлено. Поряд із цим зараз проводяться слідчі заходи і досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Тобто майже за 2 місяці поліція навіть не встановила, хто напав на військовий аеродром. Хоч на оперативному відео осіб-учасників конфлікту чітко видно, а один навіть відрекомендувався колишнім співробітником міліції. Я простий гражданин, да? Якщо ви не знаєте, полковник відставки МВД. Активісти обурені, що ця та інші резонансні справи не зрушили з місця. І вже багато днів пікетують прокуратуру. Вважають, силовики у змові із забудовником. Для поліції встановити факт і лічність, хто ці люди, і привлечь їх в відповідальність, не заставляє нікого труда. Але, тим не менше, вони показують повну бездіяльність. Тобто, крайніми залишились воєнні, тільки в відношенні їх обрано міри пресечення. Забудовники з журналістами, як і раніше, не спілкуються. Усупереч обіцянкам чиновників, паркан, встановлений робітниками на землях аеродрому, так і стоїть. Зараз військові намагаються вже в судовому порядку накласти арешт на цю ділянку і заборонити будь-які будівельні роботи на своїй території. Але засідання суду постійно переносять, а ось роботи не припиняються. Ліна Зеленська, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини, телеканал Інтер, Одеса. Вибух в Афінах рвонуло рано вранці біля входу до будівлі суду. Минулося без постраждалих. За годину до вибуху хтось зателефонував до відділка і повідомив про закладену вибухівку. А охоронець суду бачив, як 2 чоловіків на мотоциклі під'їхали до будівлі і біля входу залишили сумку. Після чого рвонуло так, що повилітали шибки на 6-поверхах. Відповідальності за вибух поки що ніхто на себе не взяв. Неспокійно цієї ночі було і в Лондоні. Там поліція підірвала автівку, припарковану неподалік Букінгемського палацу. Жодних подробиць правоохоронці не повідомляють. Відомо лише, що підозрілу машину в районі площі Гайд-Парк виявили пізно ввечері. Оточили весь район, перекрили дороги і закрили станцію метро. Після чого поліція організувала вибух. Рух транспорту на ранок відновили, проте досі невідомо, чи була машина замінована і чи стоять за цим терористи. Прихильники незалежності Каталонії перемагають на регіональних виборах. Перше місце за партією громадяни, друге за представниками колишнього лідера в Каталонії Карлеса Пучдемона. Разом вони отримують близько 70 місць зі 135 у місцевому парламенті, згідно останніх підрахунків голосів. Після успіху на регіональних виборах екс-голова Генералітету затребував від Іспанії скасувати 155-ту статтю Конституції про пряме управління з Мадрида і повернути попередній уряд. Нагадаю, 27 жовтня каталонські депутати проголосували за незалежність від Іспанії. У відповідь Мадрид розпустив регіональний парламент і взяв ситуацію в автономії під свій контроль. Екс-глава Каталонії Пучдемон втік до Бельгії. 46 мільярдів доларів на оборону. Рекордно високий бюджет ухвалила Японія через загрозу з боку КНДР. Про це заявив прем'єр-міністр Сіндзо Абе. Бюджет ще має затвердити парламент, який раніше підтримав урядову ініціативу. Нагадаю, Японія 4-й рік поспіль збільшує витрати на оборону. Тільки на придбання 2 сучасних протиракетних систем виділили майже 6 мільйонів євро. В Ємені шириться холера. Кількість хворих уже сягнула 1 мільйона. Ще у вересні хворих було вдвічі менше. Такі дані оприлюднив Міжнародний комітет Червоного Хреста. В країні, де точиться війна, понад 80% людей не можуть купити не лише ліки, а й навіть їжу та воду. Проблеми також із медичним обслуговуванням. У
У лондонській кав'ярні новий хіт – кава із власним портретом. Усі охочі можуть замовити собі селфі на молочній пінці. Напій став уже популярний в соцмережах, а в кав'ярні тепер туристи шикуються у черги. Молочна пінка замість полотна. Лондонська кав'ярня підняла кавовий арт на новий рівень. Тут на каві відтворюють не просто візерунки або тваринок, а точне фото клієнта. Для напою навіть придумали назву – селфічино. Портрети пише високотехнологічний кавовий принтер. Селфі відвідувачі можуть зробити одразу на місці. У спеціальній програмі вони вирізають його в коло під форму чашки, а потім надсилають кавоварові, а той уже налаштовує машину. Складно уявити, що пристрій може точно передати моє обличчя на пінці, тому дуже цікаво, як саме вона працює. Звичайно, різноманітної кольорової палітри я не очікувала, бо це ж пінка, але результат все одно вражає. Обличчя виглядає так само, як на картинці. Для виконання портрету з високою роздільною здатністю кавопринтеру потрібно приблизно 8 хвилин. Селфі можна замовити на капучино або гарячому шоколаді. Коштує такий незвичний напій $7.5. Коли ми вперше розповідаємо людям про селфічино, вони кажуть, що вже чули про таке і бачили по телевізору, на Фейсбуці чи в Інстаграмі. І вони в захваті, це дуже унікально, адже люди прагнуть нового. Вони хочуть похизуватися перед своїми друзями, опублікувати фото в соцмережах. Ця кав'ярня єдина в Лондоні використовує технологію принту на каві, а її селфічино і справді стало справжнім хітом у соцмережах. За 3 дні спеціально по нього прийшли понад 400 людей. Віталія Кушмирук, новини, телеканал Інтер. Передріздвяна лотерейна лихоманка в Іспанії. Сотні людей у карнавальних костюмах вишикувалися у черги перед Королівським театром у Мадриді, щоб отримати найкращі місця у залі. Лотерею «Ель Гордо» проводять понад 200 років поспіль. Вона має найбільший призовий фонд у світі. Багатомільйони виграш, зазвичай, розподіляють поміж десятками, а подекуди й сотнями учасників. Поза як квитки з однаковими призовими номерами друкують одразу по кілька штук. Цьогоріч джекпот лотереї складає 2 мільярди 380 тисяч євро. У мерії Білграда передумали купувати головну ялинку країни, хоча вона вже стоїть у центрі міста. Усе через обурених містян. Мовляв, ціна, яку довелося викласти за зелену красуню, надто висока – 83 тисячі євро. Мер запевнив, про ці цифри нічого не знав і громадськості пообіцяв, місту повернуть гроші, які вже заплатили підряднику. Проте як збираються скасувати контракт за вже виконану роботу, він не пояснив. Подарунковий бум у Парижі. Французи спустошують полиці магазинів. Люди штурмують крамниці в останні передріздвяні дні. Тому в деяких магазинах побільшали консультантів, щоб уваги вистачило кожному клієнту. Водночас біля одного з шопінг-молів Парижа волонтери влаштували благодійну акцію. На виході запаковують товари в подарунковий папір, а на зароблені гроші годуватимуть безпритульних у святвечір. Ну, а ми вже готуємо для вас наступний випуск новин. Легкої вам п'ятниці. До зустрічі о 17:40.